велике спасибі за ті ночі, які ми проспали спокійно, коли ви воювали за нашу Україну, за нашу незалежність. Я бажаю, щоб ви виздоровлювали і вернулися в свої домівки, жили щасливо і спокійно. І дякую вам, що ви боролися за нашу Україну. Дякуємо. Слава Україні! Ми хочемо подякувати вам за те, що ви захищаєте нашу країну. Ми бажаємо вам здоров'я, щоб ви скоріше повернулися до своїх сімей, батьків і усього вам найкращого. Рівні 11 класів та школи номер 11, ми бажаємо вам здоров'я, терпіння, великої наснаги та ніколи не падати духом. Дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу батьківщину і ми почуваємо себе у безпеці. Слава Україні! Дорогі солдати! Прошу вас, дякуємо за мир, повертайтесь живими. Слава Україні, Героям слава. А ззаду на малюночку кожен учень написав своє побажання. Ну, хто написав, хто просто намалював малюночки. Молодці, діти, молодці.